Доброго дня. Сьогодні 23 серпня. Україна святкує національний день свого національного символа День Прапор України. І в нас в гостях, я дуже радий цьому, Тарас Іванович Батенко. Він до нас зайшов. Ми хочемо йому поставити декілька запитань, поцікавитись з останніми. Особливо нас цікавить останні події, які відбуваються на сході. Ми знаємо, що ви їздили туди, возили допомогу, яку зібрали мешканці Золочівщини і Перемишлянщини для бійців АТО. Яка там зараз ситуація? Що вони більше запам'ятали з цієї поїздки? Доброго дня, шановні золочівчани, шановна агенція «Золочівнет», поважна. Я хочу насамперед подякувати всім мешканцям Золочівщини, громадам сіл, які зібрали гуманітарну допомогу, справжню, правдиву гуманітарну допомогу, на відміну від східного сусіда, який нас хоче нагодувати не знати чим, крім градів, і яку ми завезли щасливо в пункти, які розміщені на території Луганщини і Харківщини. Це місця, де розміщується Національна гвардія Золочівська, це 24-та бригада, 80-та аеромобільна бригада, 3-й батальйон територіальної оборони, батальйон Львів, Волинська бригада. І інші бригади – це низка місць, визволених вже зараз від терористів в Луганській області. Я не буду називати точні місця, сіль безпеки їх, але хочу сказати, що люди привезли і передали нам дуже багато посилок індивідуальних для своїх синів, батьків, і ми всі практично до одної посилки, може за винятком однієї, ми передали особисто в руки, і я щасливий, що вони дійшли, і був зворотній зв'язок, коли матері дякували, коли сини передавали вітання, і батьки, і всі живі, щасливі і здорові. Війна є війна, це не АТО, що ви розуміли, це не антитерористична операція. Реально ми її називаємо через те, що вона не оголошена Росією. Йдуть, переходять кордон постійно бронетранспортери, військова техніка, під завуальованим виглядом гуманітарна так звана допомога, кортежі, але і гради б'ють. І безумовно, що це війна, яку ми перемагаємо, не дивлячись на те, що нам важко. Тому що армії ми ще буквально півроку назад не мали, через це її втратили Крим. Але зараз наша армія навчилася воювати. Вона обмундирована, немає великої потреби зараз в бронежилетах, є більша потреба зараз у касках. В тих місцях, в яких ми були, шановні друзі, хочу сказати, що немає великої потреби в продуктовому асортименті, скажімо так. Так, питання в питній воді, тому що жара, але починається холода, і ми бачимо, що війна, фронт боротьби затягується, і, на жаль, ми її не завершимо 24-м числом, Днем Незалежності, якби цього дуже хотілося. Але якщо ми війдемо в холода, в осінню пору, то безумовно ми повинні подбати для наших вояків, солдатів і офіцерів, щоб наступні наші поїздки від Центру забезпечення армії були цільово скеровані для того, щоб привезти термобілизну, свідри, теплі шкарпетки, взуття відповідне, комбінезони і інші речі, щоб вони могли витримувати ось цю холодну пору року. Війну не можна затягувати, але наша армія за останні більш як місяць часу просунулася більше як на 100 кілометрів вперед. Ми були в тих місцях, які зараз визволені. Перші міста Луганщини увінчені синьо-жовтими кольорами. І рівно ж ми сьогодні в рамках святкування Дня Державного Прапора солідаризувалися із ініціативою президента Порошенка, із ініціативою луганчан, харків'ян, донечан, представників Дніпропетровської області, інших східних областей і, власне, розмалювали багато публічних місць Золочівщини, інших районів, місто Львів, синьо-жовті кольори. І в такий спосіб до нас долучилося дуже багато мешканців території, в тому числі золочів'ян, буквально підходили, віталися, фотографувалися, молоді люди, батьки. І це, безумовно, додає снаги і переконання в тому, що перемога буде за Україною. Скажіть, будьте добрі, який зараз бойовий дух у наших солдат? Солдати високі сповнення відповідальності бойового духу, не тільки солдати, але й офіцери. Ще раз скажу, що офіцери навчилися реально воювати. Ми були в зоні бойових дій, розміщених 3-го батальйону територіальної оборони Львова, кілька кілометрів 5-6, і це кордон Росії, і б'ють гради. Це окопи, це бліндажі, реально вириті, як в умовах Другої світової війни, так, щоб навіть гради не достали. Це глибиною до 3 метрів.
Це відповідно зариті бронетранспортери, інша техніка бойова, це льохи, які пристосовані до того, щоб можна було зберігати продукти, інші речі, які ми не називаємо, я не можу розшифровувати багато речей, але ми готові не тільки обороняти, але й наступати. Тому, на жаль, звичайно, багато хто солдатів і офіцерів давно вже не був на ротації. Тобто це 2-3, а дехто навіть з березня-квітня місяця. Реально фізично це дуже важко. Люди виснажені, це видно по очах, по фізичному стану, але багато хто каже, і ми, власне, це переповідаємо, що ми без перемоги не будемо повертатися. І я думаю, що з такою армією, на яку Путін не сподівався, що вона буде, реально Україна дасть гідну відсіч терористам, якщо тільки ми здійснимо повний контроль над державним кордоном. Поки не буде контролю над державним кордоном, безумовно, військова техніка буде його перетинати. Мало що залишилося. Луганськ, візьмемо Луганськ, ми притул, і Донецьк, ми притул, особливо Луганськ, підійдемо до державного кордону, а далі треба державну програму захисту державного кордону. Чи проти танкові рови глибокі, чи стіна, як це Ізраїль з Палестиною зробили, чи інші заходи, але ми мусимо відгородитися від так званого північного дружнього сусіда назавжди, якщо не надовго. У всякому разі надовго, поки не застабілізується ситуація. І я думаю, що вона застабілізується, безумовно, ціною великої крові, кращих синів і дочок України. Хотів би почути вашу точку зору. На вашу думку, коли саме закінчиться війна, коли можливі терміни її закінчення? Я не стратег і не можу, і не представник Міністерства оборони, щоб це аналізувати, не РНБО, але з відчуттів і спілкування з офіцерами бойовими, боязнь є того, що воно затягнеться до осені. І воно вже затягнулося фактично до осені. І мусить бути кроки порозуміння між сторонами, з одного боку Європейський Союз, з іншого боку Росія, щоб все-таки Путін визнав, якщо це війна, то хай оголошується війна. Ну, якщо це просто допомога гуманітарного характеру, то вона робиться за європейськими канонами, зразками, Червоний Хрест, ми це знаємо, як це робиться. Поки що цього немає. Тобто Путін далі лукавить. Мінська зустріч, яка переноситься, чи зірвалася і так далі, поки що вона знову не актуальна. Інші заходи, які Україна пропонує, на які Росія не йде. Тобто ми фактично демонструємо бажання домовлятися, але, на жаль, немає з ким домовлятися. З терористами домовлятися неможливо. Терористів треба винищувати. Тому зараз ми бачимо тенденцію, коли терористи тікають. Вони тікають з Луганщини, вони тікають із Донеччини, з прилеглих найближчих районних центрів, із Варіно. Оце один з важливих опорних пунктів, який був. І зараз для них, я вважаю, для президента Путіна проблема вже стане в Росії. Тобто ті люди, які були найманцями, але це не тільки найманці, це люди, які, можливо, за якимись ідейними, так званими панславістськими переконаннями, так звані казаки, чеченці і інші, це буде головною біллю для пана Путіна через те, що це може повторитися в Росії. І я вважаю, що в контексті державного прапора, коли на високих будівлях Росії почали з'являтися прапори України, говорить про те, що Путін породив, воно воздасться йому сповна на його ж території, і проблема для нього буде внутрішнього характеру, яка буде наростати. Проблема відторгнення певних частин Росії, а також розколу Росії на різні державні структури, і в результаті це буде розпад в цілому Російської Федерації. Це прогнозували давно, це прогнозували різні аналітики, політологи, історики. Цей процес просто відтермінований був у часі, тому що є труба, яка всіх задовольняє – Європу, і Азію, і дає надприбутки. Якщо ця труба буде зупинена, мається на увазі газова труба насамперед, і нафтова, і якщо будуть відкриті європейські ринки, і азіатські ринки для того, і Америка відкриє свій резерв нафти, я вважаю, що Росія покотиться донизу в плані економічному. Можливо, нам би хотілося. Скажіть, будь добре, Тарас Іванович, от як, на вашу думку, які цілі переслідує президент Росії от зараз останнім часом, коли він зараз саме, що стосується ситуації з гумконвоями, а для чого це? Ну, я думаю, що там є кілька цілей. Перше, допомогти так званим ополченцям, тобто своїм терористам. Головні головарі, такі як Гіркін, Болотов, вже пішли на територію Росії. Показати для внутрішнього виборця свого, що він допомагає і він контролює і тримає ситуацію.
якщо він виведе всі свої головні угрупування, це означає, що для нього в нього почнеться колотнеча. Йому максимально треба затягнути ситуацію. З іншого боку, я вважаю, що він хоче вивести, можливо, що це груз 200, в такий спосіб вивозиться. А і з третього боку, безумовно, це допомога зброї. Тобто ми ж не знаємо, що ми ж не маємо ідентифікації цього грузу, який везеться. Він везеться з одного боку через Зваріна, з іншого боку через митний пост Донецьк, а з третього боку через неконтрольовану частину кордону. І безумовно ніякого митного контролю він не проходить. Оця частина КАМАЗів, яка не проходить митного контролю, зараз нам має найбільше турбувати українську сторону. Безумовно, в ній може бути зброя, може бути будь-що, що складає небезпеку і втручання територіальну цілісність держави, фактично військове вторгнення. Скажіть, добре, от я знаю, у вас є книжка, яку ви писали, присвячували тоді ще не президенту Росії, тепер президенту. Книжка видана в 2001 році, а Путін прийшов до влади в серпні як прем'єр-міністр 99-го, і в березні він став президентом 2000-го. Я видав книжку 2001-му про Путіна, де, власне, схарактеризував його як тенденцію до авторитарного чи тоталітарного лідера. Я хочу, маю намір зараз в цьому контексті, поза як Путін у всіх на слуху, переведати цю книжку і запрезентувати для того, для Золочівської громади. Я це зроблю у вересні чи на початку жовтня. З нетерпінням будемо чекати, буде цікаво почитати. Добре, зона АТО, давайте закриємо цю тему і перейдемо до чогось іншого. Не варто забувати, що ви ще, окрім того, депутат облради. З якими найчастіше зверненнями зараз до вас звертаються громадяни? Ну, насамперед, звертаються масово по питаннях мобілізації. Я об'їхав зараз низку сіл Золочівського району, де ми збирали матеріальну допомогу солдатам. Багато хто мобілізований і не має вісточок, це по-перше. По-друге, багато хто з мобілізованих був в зоні АТО, бойових дій, повернутий в тилову частину, скажімо, Рівненську область, кілька днів на відпочинок і знову в зону АТО. Наскільки це все законно? Тобто ми збираємо зараз ці факти, зв'язуємося з військовими частинами, на контакті з сім'ями, родинами і намагаємося ці питання відшліфовувати, внормовувати, щоб все-таки хлопців захищати, законодавчо захищати. Тобто надаємо юридичні максимальні консультації і втручаємося безпосередньо. Це перше. Друге питання поранених. У нас є загиблий вояка, якого ми поховали в Зозулях Золочівського району. Ми повинні думати про соціальну підтримку військових, які повернуться з так званої зони АТО. Про що йдеться? Рано чи пізно парламент змушений буде визнати учасників так званої зони АТО учасниками бойових дій неоголошеної російсько-української війни. І розписати законодавчо, що учасник бойових дій отримує. Соціальних виплат, компенсацій, гарантій, житлові питання, комунальні питання. Оце ми повинні нормувати, тому що це питання справи честі держави, пам'ятати про цих воїнів, які захищають зараз державу і її територіальну цілісність. Люди звертаються з масові питання, і це питання, які не можна вирішувати, скажімо, за один день, і ми вирішуємо їх помаленько для різних територіальних громад, і ми звітуємо про ці речі, багато що зроблено, золочів'яни про це знають. Зараз наболіли питання, з яким я буквально кілька днів назад був у Золочеві, це об'єднання, спроба об'єднання школи радості, школи і США номер 4. І зараз сесія районної ради буде. Справа, скажімо, накручена дещо. Без погодження, без консультації із дирекцією США номер 4, без погодження із трудовим колективом, із батьківським колективом. Так не робиться, знаєте. Нахрапом так не робиться. Треба чітко, мотивовано це пояснювати, спокійно, без емоцій. Цього не було зроблено. І розуміти головні цілі, до чого ми йдемо. Не в ущерб вчителям, не в ущерб батькам, не в ущерб, найголовніше, учням. Оце, власне, якщо ми створюємо гімназію. І щоб, власне, державні форми навчання не перетворювалися у державно-приватні форми навчання, як це зараз, якась така тенденція вимальовується в окремих навчальних закладах. Золочів.нет